Всім привіт! Гідротерм на зв'язку. Пропонуємо вашій увазі новинку в нашому асортименті. Це змішувач прихованого монтажу Vigur Derby. Розпакуємо коробку. В коробці все гарно запаковано, кожен елемент є в окремому пакуванні. Цей змішувач є в чорному матовому кольорі. Сам носик змішувача. Це його зовнішня частина. Кришка, внутрішня латунна частина, ручка.